СБУ викрила сина екснардепа на підтримці окупантів і затримала колаборантів, які вбили чоловіка у період окупації Гостомеля. Детальніше про нові спецоперації Служби безпеки у нашій підбірці. Так, у Києві та області контррозвідка СБУ затримала місцевого жителя, який активно підтримував окупантів. Син колишнього народного депутата України, проживаючи поблизу урядових установ у центрі столиці, поширював через власний акаунт в Instagram контент, виправдовуючи агресію РФ проти нашої держави. Він також публічно закликав громадян здаватися ворогу і співпрацювати з ним. Щоб уникнути відповідальності за вчинені злочини, зловмисник намагався втекти за кордон, де планував переховуватися. Наразі обвинувальний акт щодо цього пропагандиста за статтею 436 Кримінального кодексу України, а це пропаганда війни, направлено до суду. Ще одному киянину повідомлено про підозру у колабораційній діяльності. Зловмисник публічно виправдовував повномасштабне вторгнення РФ на територію України і закликав підтримувати агресорів. Крім цього, затримано двох мешканців Гостомеля, які співпрацювали з ворогом і займалися мародерством у пошкоджених магазинах і будинках. Під час тимчасової окупації вони збирали інформацію щодо позицій ЗСУ, забезпечували окупантів харчами і пальним, а також здавали адреси проживання учасників АТО. Встановлено, що колаборанти використовували ворожі радіостанції для зв'язку з окупаційним угрупуванням рашистів. В ході слідчо-оперативних дій отримано дані, що зловмисники вчинили умисне вбивство мирного жителя і намагалися приховати сліди злочину. Водночас на Київщині заочно повідомлено про підозру у військових злочинах розгвардійцю, який незаконно утримував у підвалі без їжі та питної води понад 50 мирних жителів Гостомеля. Він знущався над людьми і погрожував розстрілами. Також він захоплював приватні оселі та вибивав з людей інформацію щодо присутності в місті українських військових і правоохоронців. У Донецькій області співробітники СБУ викрили двох агентів російських спецслужб на зборі інформації про дислокацію підрозділів ЗСУ. У Черкасах затримано ворожого агітатора, який закликав громадян підтримати окупантів. Зловмисник має громадянство РФ і тривалий час працював в одній з військових частин країни-агресора. У Луганській області за матеріалами СБУ до ув'язнення засуджено двох бойовиків так званої ЛНР, які були захоплені в полон поблизу Кремінної. Суд призначив їм покарання у вигляді позбавлення волі строком на 8 і 10 років відповідно. За даними слідства, обидва зловмисники є місцевими жителями. Один із них приєднався до загарбників незадовго до повномасштабної агресії РФ і займався обслуговуванням ворожої техніки. Інший був механіком-водієм БМП. З 2017 року брав участь у бойових діях проти українських військ на сході нашої держави. Наразі СБУ продовжує комплексні заходи для встановлення і притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до злочинів проти нашої держави.